Відчуй себе дайвером, не відходячи від екрану. Віртуально поринути у підводний світ можна у Національному управлінні океанічних досліджень США. Там відкрили доступ до панорам океанічних глибин. Всього поки що є 5 локацій, але до віртуальної галереї Гаваїв планують додати і затоку Монтерей, що в Каліфорнії. Всі зображення можна рухати на 360 градусів.